Мільйони пасажирів цими днями в аеропортах, на вокзалах та на дорогах. Люди кажуть, втомилися сидіти вдома, нудьгують за рідними. Та й ціни на квитки низькі, як ніколи для цього сезону. Наша родина не збиралась на День подяки вже 12 років. Авіаквитки зараз дешеві, я вже перехворіла на ковід. Тому вирішила, ну і добре, пора кудись їхати. Це не гарантує імунітету, нагадують експерти. Люди можуть заразитися повторно. Для студентів подорож додому радше необхідність. Коледжі закрилися на вихідні, а після них деякі з них перейдуть на повністю дистанційне навчання. У мене немає вибору. Лікарі наполегливо рекомендують, якщо є можливість зараз нікуди не їхати, це найкраще рішення. Вірусу навколо надто багато. Ризик заразитися великий, як ніколи раніше. Щодня новий рекорд заражень, опускаються руки. Ризик можна зменшити, якщо під час подорожі намагатися усюди тримати двометрову дистанцію. Зустрічі з друзями варто проводити на вулиці. Відкривати вікна в приміщеннях, не стояти ніде у чергах. Але головне – одягати маску. Головний шлях поширення вірусу, на якому ми мусимо зосередитися, це повітрям у респіраторних частинках. Тому кажемо всім, ви маєте носити маску, будь ласка, носіть маску. Всі мають носити маски і зберігати соціальну дистанцію. Ці вихідні – подвійний удар у боротьбі з вірусом. Після свят мільйони американців будуть знову подорожувати, повертаючись додому. І, можливо, повезуть з собою щойно підхоплений вірус. Наслідки цих вихідних ми побачимо у грудні, застерігають лікарі. На нас чекають жахливі 2-3 тижні. Якщо ми не змінимо нашої поведінки, 3 тижні після них будуть ще гіршими. Зараз у США щодня реєструють понад 170 тисяч нових випадків заражень на ковід. Понад 80 тисяч людей зараз госпіталізовані. Але ці цифри, швидше за все, значно зростуть. Якраз перед Різдвом. Як наслідок відзначення Дня подяки сьогодні. Руслан Петричка, «Голос Америки».